Доброго ранку, суботи. Мама одяглася. З нами буде їхати. Каже, хочу з вами. Я там як розплачуся з руками. Так. Кажу, поїхали з нами. Це такий клас, такий є. Та вона каже, та ні, мабуть, я мусор збиратиму. Ну, а ви зрозуміли, що ми знову їдемо. Сьогодні ми встали, не спіша, поснідали. Мама вчорашню рибу вже почистила. Саня, чого ти гараж не прикрив? Сніг зривається, сьогодні хуртелицю передають. Главний рибак взяв з собою сьогодні палатку. Знаєте, цей контент не всім подобається. Це для таких людей, яких хобі таке, як у нас. Тому я його все одно знімаю, щоб ви дивилися, тому що це дуже-дуже цікаво. Не кожне. Ой, пахне! Бульйон у нас вариться тут. Чути аж сюди. Оце я боюся залишати мамі, бо вона може забути. Я його переставлю. Так, сьогодні нема дураків, я не одіваю ту шапку, бо вона в мене злазе. З чердака достали мою фас-фас-фас. Ви знаєте зараз, за кого я кажу, ой, як їх круте, як їх даве від моєї шапки. Одягаю цю шапку, тому що вона не їздить на голові туди-сюди, а добре сидить. Так що кормушку купила більшу, я опускаю так в лунку. Одна є слізка. І оце черві дождєві. Ми їх забули на морозі, вони замерзли. А зараз їх вони такі вонючі. Я їх нарізаю, і секрет. І вони на мене ловиться на них, ніфік ділати. Саша сидить мовчки на опариш, а я на оцих червей не буду відкривати, бо вони такі вонючки, що взагалі просто караул. О! Оце ось Алочкина, сибіряцька шляпа. Оце да. Тепер воно не буде, бачите, вона щільно, і ти нахиляєшся, і вона, а та шапка усюди. І я отак все время останнє волосся вирву. Так, а Санька свою тряпочку забув, бо щось намочилося, так я її висушила. Ну все. Боже, поможи, в час добрий. Зараз мамі скажу, що вона не забула, не дай Боже, за бульйон. Ай, гаряченька така. Санька, на, погрій руки, висохла твоя тряпка. Да, взяла рукавиці, взяла все. Наживку взяла свою? Свою, да. Свою все, сумка там. Ну все, значить тоді їдемо. Ми сьогодні взяли термос. Я навіть губи накрасила, щоб не обшершали. Намазала так кремом, тому що дуже вітрюється обличчя. Ну поки що не застегивайся, а потім капюшон одіну. А капюшон є там ззаді чи де він у мене? А, є, він щось розстігнувся, да? Коротше, їдемо. І оце в мене двояко. Чи їхати в порт, чи їхати на Ринковську. От не знаю. Чуйка щось мене нічого не підказує. На Ринковську, фу, ой, воняють ці черві. Фу, аж сюди завоняло. Думаєте, що така тітка вонюча? Там течення, там може бути рибка. Тут ще вона не зайшла, воно стоїть. Ну, зараз ми вирішимо, куди ми їдемо. Мам, не забудь за цю, як на бульйон, що вариться. Я ще чашу буду тут порядку. А, там будеш, так? Так. І я тоді його виставлю сюди, вихолоний, розберу. Та воно й само, воно й само вихолоний. Все, давай, не хочеш їхати, пока. Щасливо. Чао, спасибо. Не забувай. Поїхала, що вдома сидіть. Ну, що там він сказав? Вже сказав. Заїхали на заправку, диви, яка красавиця. З сережкою з такою. Це стерилізовано. А я кажу, Саньки, ти дика халюся. Я кажу, Саньки, оце як посчитати, що бензин тратиш, гроші. І можна риби проще купити. Вони де дивиться, як на дітей. Але ж. Оце, знаєте, як кажуть, адреалін цей нічого не заміне. Зателефонували там другим рибакам на Ринковську, поки що нічого немає. Навіть такого дрібного, як... Ви розумієте, було дуже довго тепло, і риба, вона не зрозуміла, що їй робити. Коли їй відпочивати, вона гуляла, зараз вона в шоці, не знає, що і куди стати. Так що їдемо на порт. Так, чоловіки всі на автомобільний базар, а ми... Не заганяють машини. Це, напевно, приїхали вони вже, Саня. Так, може... сніг вон на вулиці. Так, значить, стоять так. Куди ти їдеш, ля? Хай. Вчора їхали чуть-чуть в бочину, мужик не заїхав. Ну, Саня вивернув. Отак, якби хотів, підставив би і ремонтував жигулики.
А він теж на Жигуликах був. Ні, вже в нього стекло запотівше було. Що ні, ну він не бачив, да, ну він же ж, це ж, не, як говориться, незнання закону не освобождає, да? А ти бачиш, де ота машина стоїть? Ось тут, на автомобільному, знаєш, що здають з прицепом, що я тобі казала, ти пам'ятаєш? Газон отой, здрасте, з прицепом, що да, школа. А, поняв, да, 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 да. Таких дурних, як ми, там два ряда. І тут дивіться, що робиться. Так що ми не одні. Води немає, Дніпро замерз. Ну як, по ньому ходити не можна, але і вітер сьогодні відціля. Не жарко, скажу відразу. Але нічого, нас це не лякає. Бачите, ось і капюшончик уже, і палатку. Це я вам зараз показую, бо зараз застігаю куртку. І вперед. Так, ну що, ми сіли поки що, знайшла я свою лунку, що вчора рибачила. І Санька там пробує сідати. Ні, то будемо переходити, будемо шукати далі. Там бачили, мужики винімали, але розмір однаковий. Людей багато і люди правильно. Вон бачу, бутилочка, закусочка, мужики сидять. Ну, то що нужно. А палатка, дивіться, яка гарна. Кубова. Ну, сьогодні вітер у спину, то я скажу, що я прийшла, я аж мокра була. Просто мокра, жарко дуже. Так що сидимо. Сенька рішили квартиру приобрісти. Угу. А чого його сидіти? Починається сніг, сумки засипа, риба не клює, а так щас. Гляньте, скільки народу багато, ви бачите? Ета карау. Йдуть, йдуть, йдуть. Квартири ростуть, ростуть і ростуть. Але кльову немає, всі так бігають. У мене зараз хороша зірвалася, жалко. Отам мужики принесли драбину, бачите, як гарно? Я думаю, що ми будемо вилазити з неї. Ось у Санька квартиру ставить. Бачите, яка у нас квартира? Забиває. Рожевий такий у нас тут замочок. І отам, он, дивіться, уже зразу тут тепло. У нього, ой, удочка, тільки тут треба на колінах залазити. Там трошки, бачите, там закрилося ця. Це я робила отаку дирку, вирізала, тому що вона була як літня палатка. Тоді такий дефіцит був, це ми купили. Ех. Санька, ну, бо в воду вон та штука, чи не страшно? Тепер оце, оцей, оцей ось забивай. Забивай. І буде сидіти, як у вусі. І я до тебе буду приходити чай пити. Убери. Це, зараз, зараз, зараз. Ось так, всередину її. Бачите, до речі, засипає. А там він час сяде і не буде йому її холодно. Та досить, вітру нема такого, Сань. Ще крутілки нахер на гвозді забудь. Да, да. А то ж ми по-крутому крутілки купили. Нафіг вони нужні, ті крутілки. Ага, хватать, тільки не хоче хватати. Не хоче. Не хоче ти все, кажуть мужики. Ну, часенько там закриється. Бачите, там одна є от цього, як називається, от комарів, а друга, ну, а тут трошки не порвало. Там ми дуже давно її не натягували. Ой, зразу рибка в лунку вилізла. Саме головне, що будочка не ушла, оце саме головне. Все, аж лунка замерзла, поки я там з Санькою. Ну все, Санька в квартирі. Тепер йому не холодно там. Я не можу в палатці, в мене спина болить, хоча вони височенькі, не знаю. Нікого не бачиш, нічого не бачиш. А тут дивишся, наліво, направо. Мені більше так подобається. Сиджу і слухаю, там в палатці мужики балакають, розказують, які сніга раніше були. На русском. Може вам чути буде, зараз я замовчу. Как они в Турции там отдыхали, снега сколько было. Разговаривает на русском языке, я к чему говорю. У него отец там откуда-то из Урала. И вот его все слушают, и никто ему не говорит, что закрой рот свой, говори на украинской мове. Так что вот доказательство того, что все свободно, все вольно. Ух, мужик он даже бур брав. Думав, такий сніг, тут лед, що буром бурить надо. Все гуляють, ребята, і я гуляю. Санька мій там хоч би не заснув в квартирі.
Правильно, мужики, вон бутылочку беруть, вийшли, випили по 100 грам, опять залізли в рукавичку. Прямо замерзає лунка. О, бачите, що шатає маленьке, таке маленьке, що рота не може відкрити. Яку густерину піймала. І знову тривога. Це вже третій раз за сьогодні. Дуже слабо. Ну, я слухаю, що мужики кажуть, дуже-дуже слабо. Сніг все більше і більше починається. Ну, і казали, що буде снігопад. Дивіться, який. Ось так, гарно. Ну, кльов дуже слабий, дуже. Люди приходять. Отам он через той пірс, отам ззаді. Чуєте, як тріщить? Тріскається льод. Бачите, тільки йдуть. А я сіла, мені надивилокав, я там вже, наверное, вдергалася на той лунки, на свою сю. А тут сиділи хлопці, вони мені мотиля дали, вони вже уходять. Кажу, давай на твою сяду, попробую. А їх друг там десь отам бігав. Ну, наловив такої риби. Ну, не крупний. А он, диви, який покиття ще риби в мужиков. Ніфіга собі. Ну, вони бігали по всьому цьому. Хорош пакет. Ну, ти вибач, вони не сидять. Вони пішли по всьему водойому. Там кинув. То он пакет є. Я думаю, кілих 6-7 є в пакеті. Молодці. Ціла бригада їх там. Та ні, так бігать, вибач мене. Бачите, стоять вони. Ось палатка класна, ось така оранжева з таким рибком. Потім ось ось такий кубик класний, да? Така палаточка. Прямо удобно, що там. А оця трикутна, вона на голову дави, мені не подобається вона. І діти вон гуляють, диви, як вони позалазили, я навіть не знаю. І жінка вон просто, ну просто гуляють на льду. Хто раніше вже уходить, хто пізніше приїхав, ще сидить, нові приходять. Парень тільки прийшли, щось тяне возле санька. Хороша таранинка. Ну, у мене поки щось затіш'є повне. Хоча там, де ото парень, я там лунку била, сідала, пробувала, нічого не було. Ну, це таке діло. Так, бачите, такий ось від палатки.